Ось Віктор Петрик, він вже налаштований, він пританцьовує, він хоче боротися, бореться з Рівненщини, який сьогодні виступає за Київську область, його перший тренер Іван Миколаївич Ладоненко. Віктор Петрик теж працьовитий, серйозний борець. І Дмитро Цимбалюк. Дмитро Цимбалюк, ти готовий боротися за звання чемпіона. Дмитро Цимбалюк, йому 31 рік, він сьогодні працює, допомагає, неофіційно, як він мені зізнався пару днів тому, працює тренером чоловічої команди. Річ в тому, що Цимбалюк, він справді, ви подивіться, в якій він формі, він вміє, він цікавиться правильним харчуванням, він знає, як правильно скидати вагу. І, до речі, чемпіон Європи та світу Євген Поковба із Закарпаття, з яким особисто, персонально працював Цимбалюк, сказав, зізнався, що він здобув золото саме індивідуальній роботі, багато в чому, Дмитра Цимбалюка. І до порад Цимбалюка сьогодні дослухаються лідери чоловічої команди. Цимбалюк – професіонал, ви розумієте? Професіонал, і він буде боротися жорстко, він буде боротися, уявляєте, він сьогодні гідний бій дають наші аксакали Килиму. І Дмитро Цимбалюк, і Дмитро Пишковий, Олексій Жавський вчора у вазі до 55 кілограмів. З 8-8 він боровся в такій рівній битві, поступився Миколі Гаричкіну. Ми бачили, який сьогодні виборов бронзу. Лебідь поступився Гаричкіну. Друзі, тому ми дякуємо нашим борцям. Євген Савета сьогодні буде змагатися за звання чемпіона проти Владлена Козлюка у вазі до 97 кілограмів. Як не подякувати нашому важкогуку Олександру Черненському, але всьому свій час. Зараз, як бачимо, 0-0, підтискає Петрик, а Дмитро Цимбалюк, борець із Криму, який сьогодні виступає за Одещину, він поки що першим його ставлять в партер. Дмитро Цимбалюк, у нього, за його плечима теж великий досвід. Віктор Петрик сьогодні тренується під керівництвом Калашнікова і Чепурка. Він дуже, дуже серйозний хлопець. І я вам хочу сказати, що справді от Петрик великий молодець. Він настільки заряджений на перемогу. Партер сильна сторона представників Київщини. Послухайте, вдалося зробити цей переворот Петрику. І зараз на безпечній позиції опиняється Цимбалюк. Треба стати на місць, так? Вийти з складної ситуації. Ще. Невже буде туше? Подивіться, вже майже притискає лопатками до Килими Цимбалюка. Петрик, стояти. Вийти. Виходить. Ще! Вийти зараз. Небезпечні позиції. Я не знаю, як вдається втримати, але бачимо, що не відпускає. Хвилина, що залишається до закінчення першого періоду. 0-3. Вийти. На боку лежить Дмитро Цимбалюк. Немає туше. Права лопатка відірвана є від Килима. Так, уходить із небезпечної ситуації Дмитро Цимбалюк. І треба все починати спочатку. Дмитро, спокійно, зосереджено. Ну так, пропустився помилки. Не треба зараз засмучуватися з цього приводу. Було торкання ноги, показує Дмитро Петрушкін. І повторно ставлять Цимбалюка в партер. Розуміє Дмитро, що це не просто, тому що, знаєте, Андрій Калашніков поставив дуже хороший партер у борців, які представляють Київщину, і у Петрика, і у Крупського, і у Андрійовича. Це партер сильна сторона. Ми це знаємо. Настільки хлопці рвуть зворотнім, що складно захищатися, складно рухатися, з колін піднімається. Стоп. Кидок на 4 бали проходить у виконанні Петрика, і ця атака приносить йому дострокову перемогу. Він перемагає з рахунком 0-9. Засмучений виглядає, безумовно, Дмитро Цимбалюк. Я хочу насправді подякувати Дмитру Цимбалюку за його характер, за його мужність. Він надзвичайно порядний хлопець, надзвичайно серйозний чоловік, добрий, порядний. І я дуже тішуся з того, що сьогодні він працює з чоловічою командою. Ми вітаємо чемпіона вазі до 60 кілограмів Віктора Петрика. Він справді, ну, що сказати, шкода, що в стійці борці не поборолися, і так все, знаєте, трохи передчасно закінчилося саме для Дмитра Цимбалюка. Ось зворотім піднімає, ну, все, ні, ну, тут все чисто.